Один український армієць загинув, шестеро зазнали поранень під час обстрілів на Маріупольському напрямку. Як повідомило у вечірніх зведеннях штабу АТО, бойовики ведуть прицільний вогонь по позиціях сил АТО. Близько 8-ї години злочинці вдарили з міномету калібру 120 міліметрів по українських позиціях на підступах до Красногорівки. Три міни лягли неподалік нашого опорного пункту. В результаті цього обстрілу один військовослужбовець Збройних сил загинув, шестеро отримали поранення різного ступеню. Другий факт застосування бойовиками зброї зафіксований неподалік Новотошківського. Тут злочинці відкривали вогонь з гранатометів.